Доброго дня, мене звати Тетяна Кравець, я практикуюча рієлторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні поговоримо про питання, яке найбільше ставлять рієлторам і водночас одне з найбільш невдячних. Питання звучить так – вже купувати житло чи ще почекати, а раптом подешевшає? Популярне питання зрозуміло чому, а невдячне, бо вимагає робити прогнози. А вони, як відомо, справа невдячна. Тож ділюся виключно своєю думкою, яка точно не претендує на повну об'єктивність, але тим не менше базується на фактах, досвіді і, якщо хочете, професійній інтуїції. Отож, моя однозначна порада, якщо хочете купувати, то купуйте вже, не тягніть, бо ціна на нерухомість однозначно ростиме. І ось чому. Факт перший. Дуже багато людей зараз не продають свою нерухомість, розуміючи, що через трохи вона буде дорожчою. Кажу вам, бо ретельно щодня аналізуємо ринок нерухомості. Факт другий. За останні 20 років в Україні ніколи не дешевшала нерухомість. Максимум – це її ціна сповільнювала ріст. Факт третій. Вартість нерухомості залежить від її собівартості, а будівельні матеріали точно дорожчатимуть. І тому, що інфляція, і тому, що частина українських виробників не працює, а отже їх будуть імпортувати. Факт четвертий. Ріст цін на нерухомість, який зупинився в перші місяці повномасштабної війни, зараз відновився. Ціна уже росте, бо росте попит. І тому, що люди трохи заспокоїлися і знову стали думати про майбутнє, і тому, що повертаються за кордону. Він не є дуже високий, але він на сьогодні вже є. Це радує. Ну і п'яте. Не факт, а швидше прогноз, але очевидний. Війна закінчиться, і тоді точно попит різко зросте. Що точно пришвидшить ріст цін. Це моя думка. А ви думайте, аналізуйте і ухвалюйте зважені рішення. Нагадую, що я, практикуюча ріелторка Тетяна Кравець, проводжу онлайн-консультації. Якщо маєте питання, пишіть мені в Інстаграм. Посилання зараз бачите на екрані, а також можете знайти під цим відео. Вартість консультації – донат на ЗСУ. Тож пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповідь у наступній програмі «Ріелтор радить». І дивіться нас на 12-му каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!